тепер. 23 серпня у всіх містах України піднімають синьо-жовтий стяг. Відзначити День прапора на головній площі Рівного зібралось декілька сотень жителів обласного центру. Адже саме державний стяг зігрівав плечі українців на Євромайдані. Прострілений та опечений, він веде бій тих, кому доводиться захищати батьківщину вже у 21 столітті. Рівняни ж переконані, що саме прапор – символ нашої країни. Державний прапор України – це символ нашої української волі, землі і перемог. Прапор України для мене – це символ всього того шляху, який пройшла наша країна за свою історію до дня, коли ми сміливо себе називаємо незалежними, коли ми можемо, огорнувшись нашим прапором, одягнувши вишиванку, ходити по площах наших міст і відчувати цей дух, який гартувався тисячоліття. Відзначити свято синьо-жовтого прапора прийшли і дорослі, і малі. Чимало у патріотичних вишиванках. Люди кажуть, коли здіймається стяг, вони відчувають неабияку гордість. Такий певний злет душі, не знаю, це коли читають вірші Шевченка, це коли лунає гімн і коли піднімається наш стяг. Я не можу описати це таке ірраціональне, дуже приємне і натхненне відчуття. Відчувала сльози радості, гордість за нашу країну, за те, що ми йдемо вперед. І дуже сумно, що зараз воїни наші на Заході воюють. І так хочеться, щоб вони стояли поряд і все це закінчилось. Після святкування Дня прапора у Рівному готуються до відзначення незалежності України. Заходи приурочені до цього свята відбуватимуться 24 серпня. Дарина Гапонюк, Лілія Налапка, Олександр Бойко. Новини Рівного.